Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Ми продовжуємо з вами працювати у дистанційному форматі. Віримо в ЗСУ та скоріше перемогу. Сьогодні я хочу вас познайомити з наземним транспортом. Транспорт є різний – наземний, повітряний та водний. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, який наземний транспорт нам зустрічається по дорозі? До дитячого садочку, наприклад. Так, це легковий автомобіль. Також є грузовий автомобіль. В ньому перевозять різні речі, які необхідні для людини. У легковому зазвичай люди просто пересуваються. Також є маршрутні транспортні засоби. В них люди дістаються до роботи, до садочків, якщо їм потрібно в лікарню або в інше місце. Є мотоцикл. Це вид транспорту на двох колесах зазвичай. І на ньому пересувається один або двоє людей. Дітям до 16 років заборонено пересуватися на даному видові транспорту. Також один із транспортів є велосипед. Для дорослих це двоколесний велосипед. Для маленьких зовсім діток це трьохколесний. А коли діти навчаються їздити на велосипеді вже більш дорослому, то до двоколісного велосипеду додається два невеличких допоміжних колеса, щоб дитина вміла тримати баланс. Малята, також одним із транспортів наземних є самокат. В наш час є самокати різні – і двоколесні, і трьохколесні, а також електричні та звичайні. Одним із транспортів, але це більш дитячі ігрові, це є машини на радіоуправлінні, а також скейти, пеніборди та гіроскутери. Але такий вид транспорту по дорогах не пересувається. Малятка, давайте з вами розглянемо звичайний автомобіль. Скажіть, будь ласка, з чого він складається? Так, це сам кузов. Він зазвичай металевий та має різнобарвне забарвлення, колір. А також він пересувається на колесах. Їх 4. Щоб водію було як керувати, в нього є педалі та кермо. Ось такий вид транспорту. Дітям на передніх сидіннях сидіти заборонено до 14 років. Вони можуть пересуватися у транспорті лише у дитячих кріслах і лише на задніх сидіннях. Малята, ви знаєте, що проїжджа частина є дуже небезпечною для людини і потрібно правильно переходити проїжджу частину. Це по перехрестях, а якщо перехрестя немає, то потрібно дивитись в різні боки, щоб удостовіритись в тому, що автомобілів немає і нам нічого не перешкоджає перейти проїзд. Ось такий цікавий наземний транспорт у нас існує. Малята, а якщо я про якийсь транспорт забула, намалюйте мені його, будь ласка, і ми обов'язково про нього згадаємо. Будьте завжди обережні, переходьте дорогу лише з дорослими. Піклуйтесь про себе. На сьогодні з вами прощаюся. До побачення, малята. До нових зустрічей.